Дорогі, шановний колективи «Укрінформу», хочу в цей день, і це для мене дуже знаково і дуже важливо, згадати вашого колегу, який платить велику ціну за можливість, за розкіш говорити правду, який є зразком і журналіста, і громадянина, малюнки якого ви бачили зараз перед входом. Фантастичні малюнки, я їх ніколи не бачив, він дуже в захваті. Ім'я цього журналіста Роман Сущенко, якому російська Феміда інкримінує абсолютно вигадані звинувачення. Подивіться, як він тримається. Подивіться, як він демонструє унікальні зразки мужності і патріотизму. Я хочу наголосити, як президент і як громадянин України, ми точно не залишимо Романа в біді. Хочу наголосити, що завдяки українським дипломатам, вам, українській медіаспільноті, на його захист зараз об'єднався весь цивілізований світ. Дуже важливо, що серед його захисників авторитетні міжнародні організації, такі як Європарламент, Організація з безпеки і співробітництва в Європі, ОБСЄ, Рада Європи, Парламентська асамблея Ради Європи, Комітет міністрів Ради Європи, Міжнародна Європейська федерація журналістів. Сотні організацій вимагають негайно звільнення Романа та інших українських політв'язнів і негайного повернення їх додому. А імена Сенцов і Сущенко стали символом, стали тандемом, стали пріоритетом вимог, стали, можливо, найбільш відомими політв'язнями, яких незаконно утримує Росія. Нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня Сущенка Романа Володимировича, власного кореспондента відділу закордонної кореспондентської мережі, одної редакції зарубіжної кореспондентської мережі та інформації за кордоном.